Ну, як тобі? Повністю нове обладнання. Окремі сервери, ніяких зв'язків з нашим офісом. Про це знаю тільки троє. Я, ти і Христина. Що скажеш? Та от думаю, чи треба тобі дякувати. Міг би подякувати. Де ти був 2 роки тому, а де тепер? Просто такий щедрий подарунок. Моя власна фірма. Ти ж, мабуть, теж маєш якісь інтереси, а? Я хочу розвести трафіки. Я ж тобі казав. Навколо старого офісу крутяться СБУшники. Там залишиться тільки я і Христина. Всіх прикриємо. На вас взагалі ніхто не вийде. Налякав тебе тоді волка, а? Я намагаюся діяти відповідно обставин. Підписав. Ну так, так. Я ж тепер директор. Мої підписи. Супер. Вовк дасть добро, і ви переїдете. Щодо вовка. Мій дід каже, якщо жити хочеш, дивись трохи в очі. Мудро. Мудро. І як там, дід? Ще нас переживе. Дозвольте. О, вітаю. Вибачте, не хотів вас налякати. Нічого, нічого. Мій хлопець каже, що у мене дуже небезпечна професія. Як у вас справи? Все своїм ходом. Хотів дізнатись, чи буде у вас у гостях депутат Вовк? Ну, дивіться, наші журналісти не могли до нього підбиратися. Але ми стільки говорили про його діяльність, що він змушений був погодитись прийти завтра на ефір. Це чудово. Коли Вовк особисто з'явиться в ефірі, його підручні ботоферми, які, до речі, є основними розповсюджувачами фейків про НАТО, будуть заряджені на його підтримку. І в цей момент ми будемо мати всі шанси, щоб їх відстежити. Скажіть, а розумієте, він дуже хитрий і дуже обережний. І ми з журналістами копали, окрім того, що Україна, Росія – це братські народи. Ми нічого не знайшли. А у нас є. Ми маємо дещо цікавіше. Запис, звичайно, не найкращої якості. Угу. Але ви маєте це послухати. Всі ваші аккаунти і всю дату структурувати по теках. Всі теки на Cloud Storage. Прям всі? Ті, що треба. На все про все у вас півгодини. Шоу завтра, його треба вже розігрівати. Так, ми чекаємо, всі чекають. У нас є 40 хвилин розмов цього ждуна. Коли і як ви збираєтеся це оприлюднити? На жаль, ми не можемо це використати. Допоки немає кримінальної справи, ніхто не має права нікого прослуховувати. Записи не санкціоновані. Для будь-якого суду це не докази. Це і має бути провокацією для потоферм. Вони одразу почнуть захищати свого шефа. Це резонанс. Я хочу їх використати. Ми пустимо їх разом з Вовком в ефір. Вам, ботоферми, нам правда. Люди мають це почути.
Ви можете мені їх переслати. Та ви що, навіть так. Ну, я скажу, ми риємо на цю нафту нормально так. Ні-ні-ні, чекай, стоп. Окей. Я ж сказав, що нам пофіг на НАТО. Чи як там її звати? НАТО. Не губіть кар'єру, бідній дівчинці. Займіться самим шоу, репутацією каналу. Так, ця НАТО вчилася з тобою в одному університеті? Ага. Вона ще 300 людей. На щось натякаєш? Народ, тези мають стосуватися шоу. Нам це ведуче до одного місця. Ми маємо втопити довіру до програми, що це жовта передача. Вони влаштовують хайп з нічого. Щось професійне, Ігор. Давай, виправляйся. Окей. Насправді вона мені подобається. Ай! Все ок? Так. Використовувати в ефірі записи трохи стрьомно, але я знаю, що Вовк другий раз до мене може не прийти. Антон, ти не вимкнув воду. Що? Не вимкнув що? Ти тут зі мною? Ти чув, що я тобі про Вовка сказала? Тебе це не дивує? Я думаю, його не варто дражнити. Знайди якусь іншу тему. Я розумію, що ризикую, використовуючи записи, отримані несанкціоновано. А що буде, якщо ти оприлюдниш цю розмову, а вона виявиться фейком? Не знаю. Люди мають знати правду про нього. Так. Візьми. Це що? Зробив тобі дублікат. Ключ від мого серця. Але я все одно поставлю запис. Ясно. Ти ж у нас борець за правду. Ти кудись ідеш? Так. Маю сьогодні ще одну зустріч. Давай підвезу. Ні, не треба. Я сама. Тут два квартали. Сирники горять. Дякую за покупку. Ір, я зараз. Привіт, Наточка. Дякую, що прийшла. Вибачте, що так пізно. У мене просто в інший час робота. Я розумію, ти у нас зірка. А от у мене, бачиш, теж робота. Я тебе надовго не затримаю. Як він? Нормально. Тільки кожен раз, коли я про вас говорю, він... Тікає. Так. Але я дуже хочу вам допомогти. Помирити вас. Він неумолимий. Він мав мене зустріти на вокзалі. Пообіцяв діду і не зустрів. І нічого не пояснив. Це вперше, що він діду нічого не пояснив. Ми йому дзвонили з усіх телефонів, і я не знаю, що з ним відбувається. Я не помічала, чесно. Так образився на мене. Але ж мама все одно потрібна. Кожній людині потрібна мама. Я вам обіцяю. Я поговорю з ним ще раз. Добре? Добре. Вам гроші потрібні? Ні, у мене все добре. Я у подруги живу. Просто мені не вистачає його. Ну. Все буде добре. Дякую тобі. Ти зрозумів про це шоу? Мені потрібна абсолютна підтримка. 102% за мене, ти поняв? Звісно, не хвилюйтесь. Ця Ната Вербицька повинна мати блідий вигляд. Все, що вона говорить, топимо. Все, без винятку. Звісно. На тижні зустрічаємось, є надважливе завдання. Час поїщу. Давай. І? Який план? Не знаю. Вовк хоче, щоб ми зустрілися знову на тижні. Твою ж! Я перевела перший транш, сиді. Коли скажеш, візьму квитки. Думаю, треба діяти якнайшвидше. Треба проконтролювати, щоб шоу сьогодні пройшло без приколів. Придивись за Антоном. Добре. Все буде добре.
Буду тебе провожати, поки не переїдеш до мене. Угу. Можна тебе спитати? Питай. Чому ти маму свою не зустрів, коли вона приїхала? Ти ж навіть діду пообіцяв. Це ти звідки знаєш? Дід записку нашого прислав? Невже ти не хочеш її обійняти? Можеш не відповідати. Але ти маєш знати, що твоя мати працює касиркою в супермаркеті біля парку. Я випадково її зустріла. А ти з нею ще навіть не бачився. Це тобі норм? Удачі на шоу. Слухай, Антон, те, що ми писали про бази НАТО, ну, по суті ж, це політична діяльність. Чувак, це просто вкиди в інформаційний простір. Таку фігню ніхто не повірить. У мене родичі з Тюменю телевізор наслухались. Вони і не в таку фігню повірять. От я про це. Вони взагалі в іншій реальності живуть. Нацизм, ну там нацизм, так, що? Вони реально вірять в те, що я нацист. В мене теж. Моя бабка рідна думає, що я нацист. Ну, звичайно. Їм же так по телевізору сказали. Так, народ, увага. Тези пішов усіх в чаті. Сьогодні в ефір пустять записи з Вовком, але вони отримані несанкціоновано. Та ладно. Це треш. А звідки інфа? Менше знаєш, легше спиш. Реагуємо моментально і влучно, використовуємо всі можливості. Канал використовує дезу. Звідки записи? Чому в прямому ефірі не підтверджені дані? Є? Давайте, навалюємо, народ, навалюємо. Добре, добре. Знаєш, Антон, я ніколи не думав, що так скажу, але ти реально геній, чувак. Це круто. Перевіряєш? Чуся? Ти ж у нас геній? Хороший жорт. Сміхота. Що, пішов? Заряджено все пішов. Все, їм кришка. Тепер ніхто не відміється. Менше розмов, народ. Давайте, навалюємо, навалюємо. Все, от вони й попалися. А? Налаштуй мені дистанційне керування. Я хочу мати доступ до цих компів з будь-якої точки світу. Та без питань. А чого, пошепки? Ти щось задумав? Ну що ж, ми дуже дякуємо вам за те, що ви погодились, знайшли час для того, щоб відповісти нам на питання, яких в нас накопичилось вдосталь. Ви користуєтесь приватними джетами компанії FlyWorld, це так? А в чому є щось протизаконне? Що ви робили у Москві 6 разів за останній місяць? Працював. Я депутат, у мене зустрічі на найвищому рівні. Також у нас є інформація про те, що ви були на тимчасово окупованих територіях. Я їздив у Москву, щоб домовлятися про припинення бойових дій на сході країни. В ЛНР і ДНР я приїздив з тією ж самою метою. Так звані ЛНР і ДНР. Ви зустрічалися з колаборантами? Так. Так. Я хотів домовитися і досі цього хочу. Я хочу миру для своєї країни, для кожного з вас. І заради цієї мети я готовий домовлятися навіть з чортом лисим. Не підмінюйте поняття. Скажіть, чи ви знайомі з Володимиром Москвіним, замглавою адміністрації президента РФ? Без коментарів. Чи були у вас з ним якісь розмови останнім часом? Можливо, телефонні? Послухайте, я український політик. Я не розбираюся, хто там кому хто. Тобто ви не знаєте, з ким ви зустрічаєтесь на державному рівні? Всі мої зустрічі узгоджені на державному рівні і схвалені вищим керівництвом країни, якщо ви розумієте, про що йдеться. Добре. Будь ласка, увімкніть записи. Запускаємо. Тобто інформація про розміщення баз НАТО повинна бути переконливою, розумієш? Кожний на вулиці повинен бути впевнений на 100%, що існує загроза, але від Америки. Розумієш мене? Я розумію, Володю. Записи? Всі мої потужності, всіх ботів, всіх підключимо. Уже над цим працюємо. Скоро вже буде у вас нове керівництво. З ним будемо домовлятися. Нам треба для початку виключити супротив тих, хто сумнівається, щоб інформаційно перемогти цих нациків. Так, так. Верховний уже сказав, коли заходимо. 3 дні і все. Так, ми чекаємо, всі чекають. Ми повністю готові до зміни керівництва. Це ваш голос? Звідки у вас цей запис? А, вірніше, ні. Я спитаю інакше. Хто хотів мене підставити? Ви цей запис зляпали за годину до ефіру, за півтори? Це ж діпфейк називається.
Це називається робота журналістів. Он воно як. Робота ваших журналістів – підслуховувати, прослуховувати мої розмови? Ви вважаєте це законним? Вам навіть не спало на думку, що я, коли говорю з російськими політиками, я чогось не договорю, я не зовсім з ними щирий, я щось приховую. Я використовую свої зв'язки для того, щоб відстоювати інтереси нашої країни. Послухайте, я просто... Ви просто мене підставили! І завдали непоправної шкоди нашій країні, коли оприлюднили розмову, які навіть не знаєте, про що в ній йдеться. Ви ж не в контексті! От весь ваш професіоналізм. От вся ваша підтримка. 0,3%. То може це ви працюєте на Москву, оприлюднюючи державну таємницю у прямому ефірі? Це про вас особисто, і це не про державну таємницю. Я ще раз у вас спитаю і спитаю прямо, хто вам платить? Дорогенька моя, Москва, Вашингтон. Ви зараз маніпулюєте! Та ні, дорогенька, це ви маніпулюєте. І якраз завдяки таким, як ви, в нас буде війна. Перестаньте перекручувати. У мене є запис, який підтверджує. Нічого, ваш запис не підтверджує. Не перебивайте мене! Цей запис доводить, що ви є агентом Кремля. І що ви брешете мені у вічі перед всією країною. Що ви просто брешете! Раст. Я мовчу. Я замовкаю. Хай за мене скажуть цифри. Хай за мене скажуть відсотки. За кожним з цих відсотків реальна людина. Це не реальні люди! Перевірити поверх. Працюємо! Ну, яка ж вона журналістка, якщо незаконно прослуховує людей? Вона виконує завдання, які перед нею поставили. А ми займаємося шоу. Вони всі раби їхнього власника-олігарха. От що треба писати. Що це шоу обслуговує чиїсь інтереси, що є замовлення. Оприлюднено секретні переговори. А це державна зрада. Мочимо шоу. А ведуча – це просто голова в телевізорі. Дистанційно. Вирубайте комп'ютери! Вирубайте все нафік! Мене вирубили. Та й... Доступу немає. Мене теж. Мене. І мене. Так і само. Мене теж. Зв'язку з офісом нема. На сьогодні все. Вимикаємо компи, йдемо додому. Така і я. Як все? А зараз всім на добраніч. Дякую за роботу. На добраніч. Ладно. Попрацювали. Прикольно. Алло. Я виконав задачу. Ідеально. Офіс накрили. Ти де? Звідки інформація? На новій локації. У нас вирубились компи, судячи з усього, відрубали сервери. Ти мав чекати команду від мене. Ну, бачиш, не дарма я вирішив перестрахуватися. На новій базі все під контролем. Ти мав чекати команду від мене. Слухай, мені не подобається, що ти вчиняєш знову дії без мого відома. Ну, по-перше, я ж тепер директор, у мене є повноваження, а по-друге, а що ти так злися? Нас же не накрили.
І шоу втоплено безповоротно. Я ж думаю, ти стежив. Що? Збирай речі. Ще тролять і тролять. Господи, коли вони заспокоюються? А я радий, що ти більше цим не займаєшся. Не хочу, щоб ти одного дня просто зникла, знаєш? А коменти в інтернеті — це повна фігня. Ну, я тобі це як професіонал говорю, ну. Єдина моя помилка — це те, що я вийшла на емоцію. Суть все та ж. Вовк ФСБшник, люди йому вірять. Алло, привіт. Яри, до тебе. Я до Нати. Дай їй трубку. Добре. Хто? Наточка, привіт. Цей Вовк — хитрий гад. Але бачиш, яка в нього підтримка? Народ за нього голосує? Григорій Ігнатович, але ж це не всі реальні люди і всі, хто пишуть коменти. Тому я вас дуже прошу, просто не звертайте на це уваги. Але мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. Ну, а як же? Я не знаю, молодь, які у вас там плани, але для мене ми всі одна сім'я. Я, Антон, Ната, Ірина. Антон, поговори з мамою. Це важливо. Важливо для нас усіх. Я на тебе сподіваюсь. Все ще сподіваюсь. От такої. Восьмий канал в епіцентрі скандалу. Як ведуча Ната Вербицька спровокувала на себе хейт всього інтернету? На це так неприємно дивитися. Я вчусь на журналістику і знаю, що так не можна. Як би я не ненавиділа Вовка, але на її фоні він виглядав пристойно. Привіт, друзі, ми починаємо сьогоднішній ефір із вибачень за нашу колегу Нату Вербицьку. Яка необхідність була йти на емоції, а? Ти бачив, як він себе поводив? Гад! В нього немає жодної моралі! Я хотіла дотиснути. Дотиснути? Ти розумієш, що ти повинна дотримуватись певних рамок журналістської етики? Слухай, ми підготуємося на наступний ефір. Ні! Стоп! На наступний ефір ти вибачишся перед Вовком. Що? Валера, тільки не кажи мені, будь ласка, що я й тобі ще маю пояснювати. Ти розумієш, що він агент Кремля? Та він політик, якого, до речі, обрав наш народ. Обдурений народ! Вовк – ФСБшник, який дестабілізує ситуацію в країні. І плівки Соколовського це доводять! Плівки? Я просив тебе дуже уважно ставитись до інформації, яку ти використовуєш. А ти що собі вирішила? Ти хотіла просто так голими руками взяти його? Він професіонал. І його вчили навіть детектор брехні обходити. Валера, я отримала їх від СБУ. Я не в інтернеті їх знайшла. Так. Тебе відсторонено від прямих ефірів. І від усіх розслідувань. Вибач. Я багато разів ставав на твій бік. Але зараз я... Я маю рятувати репутацію цілого каналу. А ти зараз не маєш права ображатися на мене. Я не знаю, звідки в них ті записи, але ми з вами спрацювали дуже добре. Антон молодець. А, до речі, я вирішив на якийсь час поїхати в Європу. Але замість мене залишиться Антон. Він абсолютно готовий до цієї роботи. Що? Чому ви смієтесь?
Зриснути хочеш? Ні. Повітря прямо наелектризоване перечуттям війни. Всі про це говорять. Навіть у нас. Скрізь говорять. На перекурах. Тільки про війну. Маю для тебе важливе завдання. Треба організувати розсилку повідомлень українським військовим, щоб в полон здавалися. І детальні інструкції, як саме треба здаватися. Кому в полон? То війна таки буде. Та яка війна? Яка війна? Зайдуть війська, візьмуть Київ за три дні, ото всієї війни! Це виходить, я працюю на ворога. Хто тобі ворог? Росія тобі ворог. Росія наш сусід і братський народ. Ти америкосів, тих менше слухай. У них тут свій інтерес. Я не хочу ставати ні на чий бік, окрім... Та ти вже встав. Ти вже став на мій бік, коли в мене взяв гроші. Працюй, відпрацьовуй. Антон ніколи на це не піде. Не піде. Нічого. Вмотивуємо. Алло. Алло, дід, з тобою все нормально? Я готуюся. Чищу погріб, їжі запасаюся. Вас чекаю. Може, ви до мене приїдете, якщо війна буде? Всі разом, всі свої. Тут безпечніше. Дід, слухай уважно. Будь обережним, нікого не пускай. Замикай всі двері, тримай телефон при собі і будь завжди на зв'язку. Чуєш? Я вже подумав, може, не так страшно все. Мама тепер з нами. Може, ти нарешті про правнуків моїх задумаєшся. Дід. Пробач, що я тобі не дзвонив. Пробач, правда, я хотів як краще. Ви ще будете мною пишатися. Я всіх вас люблю. Я знаю це, Тошик. Ми теж тебе любимо. За нас не хвилюйся. Кому треба? Ну, звичайно, крім тебе. Давай, обнімаю. Привіт. Мене чекаєш? Тебе. Новий конверт, нові тези. Нова машина? Христина віджала. А ти чого не заходиш? Чай, кава? Чи ти так сиш? Базар фільтруй. Я просто знаю, що з тобою. Це ж ми, так? П'ята колона. Ті, на кого всі полюють. Небезпечна ботоферма, про яку всюди говорять. Це ж ми. Так, так. Ми. Я і ти. І всі наші мавпи. Всі в одному човні. Але ти в розшуку. Мене відмажуть. А тебе можу відмазати тільки я. Так що давай, працюй. Мапа. Он як ти заговорив. Це що, жарт? Ти нас краще от прямо візьми всіх і в СБУ здай. Ти ще не зрозумів? Я не буду. Пізно. Вовк взявся за тебе особисто. Вже нічого не поробиш. Ми влипли. Антон, ти влип. Давай. Ти скажи мені, як там твій дідусь? Давай, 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 давай. Я так, тільки турбуюсь. Thank you.
Ти щось забув? Це терміново, мені треба твоя допомога. Ага. Але перед тим, ти маєш це знати. Ната, я працюю в ботофермі. Я директор ботоферми. Це новина? І ми не просто займаємось політикою. Ми повністю під владою Вовка. І ми розкручуємо всю цю проросійську лажу. Але... Дослухай! Вся правда. Тебе звільнили через мене. Тому що Вовк дав на тебе наводку. І він збирався тебе вбити. А мене і Руслана він вивіз в ліс і залякував. Ви всі мунструєте мене за те, що я тут не зустрів маму, пообіцяв і не зустрів. А я в цей момент стояв на колінах в лісі з мішком на голові. А тепер... Вовк взявся за мого діда. Я під контролем. Усе це повністю через мене. Тепер кажи. І ти мовчав? Чекай, це ж ти сам мене і потопив. Зараз я... Зараз я не можу усвідомити. Я намагався тебе попередити. Ната! Ти мені брехав! Ти... Я навіть не знаю, хто ти тепер, насправді. Я тобі довіряла? Я довіряла тобі все. Я довіряла тобі все про Вовка. Я довіряла тобі все про розслідування. Я просила тебе. І ти мені казав, що ви не будете брати політичні кейси. А тепер ти... Я мав тебе захистити. Ти чуєш, як мало цих історій про зникнення і вбивство журналістів. То це я винна? А в чому я ще винна? Давай, кажи мені, в чому я ще винна? Наскільки мені пам'ять не зраджує, я тобі тільки допомагала. Але якби я знала, чим це все скінчиться, я б давним-давно тебе послала. А чим це скінчиться, Ната? Ось так це все і закінчиться. Ти знаєш, це було твоє рішення. Це твоя відповідальність. І ти став зрадником мене, мами, діда. Знаєш, ти став зрадником всієї України. Ось так це все і скінчиться. Я через тебе втратила все. Я втратила спокій, я втратила кар'єру. Я втратила найкращого друга. Ти мене не чуєш. Я тебе захищав. Вони мене контролюють повністю. Я в пастці, але все, що я робив, все. Я робив для тебе. Ната, я не можу тебе втратити. Це неправильно. І ніяка політика, ніяка кар'єра, вони не коштують твого життя. Що я міг зробити? Я тебе захищав, тому що я тебе сильно люблю. Я помилився. Пробач. Ти можеш сумніватися в моїх словах, але ти ж знаєш, я тебе дуже сильно кохаю. Якщо ти сумніваєшся в цьому, то йди, але якщо ні... Я все виправлю. Я дуже сильно тебе люблю. Я люблю. Я просто тебе люблю дуже сильно. Я знаю. Так, я закінчу справи і завтра буду. Так. Дід на тобі. Соколовському нічого не кажи. Мені все одно треба буде відповідати за те, що я зробив, просто треба виграти час. Thank you.
Мам, мам, мам. Більше ти через мене не страждатимеш. Зараз у мене дуже важлива справа, я маю бігти. Правда, ти бережи себе, добре? Добре? Добре. Ми ще зустрінемось. Будь на зв'язку, завжди будь на зв'язку, добре? Антош. Добре? Пробач мене, мам! Я все сказав. Готуємось до розсилки смс-ок військовим. Підкреслюю, поки що готуємось. Нічого не відправляємо. Це типу я маю сказати своєму брату, який служить? Здавайся москалям в полон? Та це просто жах! А які є гарантії, що нас не накриють? Це ваша робота! По-моєму, це тумач. Ви знали, куди йшли. Вам за це платять. Діду! Агов! Діду! Діду, агов! Діду! Ой. Ого! Які гості. Все добре з вами. А що зі мною буде? Ой. Та я по дрова ходив. А ти до мене? Так. А Антон де? А Антон на роботі. Антон, все добре. Ми з дідом зараз поїдемо до мене. Дякую. Тримайтеся разом, добре? Я наберу. Ну що, команда? Ми пройшли довгий шлях за ці роки, так? Але десь таки ж має бути та межа. Вовк працює на нашого ворога, на тих, хто хоче знищити нас і нашу країну. Всі це розуміють. Я не чую, всі це розуміють. Так, так, так. Так, так. Ми не будемо нічого розсилати нашим військовим. Yes. Ми зробимо те, чого вони бояться найбільше. Ми зіграємо проти самого Вовка і його ботоферму. Поширюємо меседж. Росія готова розпочати війну. Росія готує окупацію України. Вовк керує дезінформацією. Вовк працює на Кремль. У Вовка не одна ботоферма, тож вони будуть писати свої тези. Ми маємо їх перебити! Окей, що писати? Все, що знаєте. Все, що є. Всі акаунти. Всі потужності, всіма мовами! Це ваше останнє і найголовніше завдання! А нам заплатять за це? Відпрацьовуємо карму. Хто хоче, може йти, я нікого не тримаю. То давайте вже працювати. Таке, як і в нас теза. Пиши від себе. Вовк намагається нас приручити. Вовк використовує нас, щоб розпочати війну. Росія – жорстокий агресор! Пишемо все, як є. Алло? Ти думаєш, ти самий хитрий? Я не розумію, про що мова. Звідки ці коменти? Які? Я зараз дуже зайнятий, не біля компа. Твій Антон це творить? Що за хрінь, козли? А? Звідки ті коменти? Чи ти вирішив втекти, а мене злити? Так я тобі, падло, злитись не дам. Я тебе знищу, козля. Дайте мені 20 хвилин. Я поговорю з Антоном. Він все виправить. Твій час вичерпано. Антон не відповідає. Забудь! Нам треба тікати зараз! Залиш світло! Добре.
А можна я напишу, що наш Руслан кончений? Все, що думаєш, можна навіть про мене. Правду, правду, якомога більше. Руслана, хочу вашу увагу. Руслан та його дівчина Христина Колесник були застрелені біля їхнього під'їзду. Прямо зараз там працює оперативно-слідча група. Якщо у вас є інформація, яка може пролити світло на ці події, просимо вас телефонувати за номером телефону. Що саме має бути в тривожній валізі? Ми підготували для вас покроковий гайд. Як підготуватися до ракетних атак, а можливо навіть і до примусового переміщення? Наш Руслан... І Христина. Народ, ця історія це повний треш. Нам краще розходитись. Давайте, давайте. Ви бачили, котра година. Робочий день закінчився. Давайте! Я хочу закрити офіс. Бережи себе. Дякую, Антоне. Все. Щасливо. Антон, то це все? Це все, Віка. Кінець. Ясно. Бережи себе. Віка. Доньці. Дякую. Всім привіт. Мене звати Антон Паляниця. І я хочу розказати вам свою історію. За моєю спиною зараз горять десятки мільйонів доларів. Це ботоферма. Я думаю, що ви чули про таку. Ви знаєте, що це таке, і ви знаєте, хто такі боти. Так от, ви не знаєте. Ботів набагато більше, ніж ви собі уявляєте. І впливають вони на вашу свідомість набагато сильніше, ніж ви собі думаєте. От у вас було таке, коли ти заходиш в інтернет, і тобі здається, що всі підтримують цього придурка-політика, але ти знаєш, що він придурок, але його всі підтримують. Алло, Валер? Привіт, я щойно скинула тобі стрім. Будь ласка, візьми його в ефір. Я тебе дуже прошу, це важливо. Ні, це ні фейки, ні підстава. Це важливо, ти мені віриш? Так от за цим всім стоять боти. Люди, які брешуть, які знають, що брешуть. Які брешуть свідомо. За бабки.
такі, як я. Алло, тато. Дивися. Його по 8 каналу передають. Тато, що це? Він знає, що робить. Живе по правді. Ми нормально хлопця виховали. І ти хороша мати. Не ридай. Нагадаю, зараз пряме включення, яке призведе на справу ботоферми і викриває злочинний зв'язок із депутатом Андрієм Вовком. Відверті зізнання керівника ботоферми просто зараз Антона Палінуті. Увага. Я взагалі радіоведучий. Я приїхав в Київ, щоб чогось добитися, але все, чого я добився, зараз палає за моєю спиною. О, дивіться, як красиво. Бачите? Два роки тому нас купив депутат Вовк. Він шантажував нас, вивозив ліс, де особисто погрожував мене вбити. Вовк працює на ФСБ, і він знає, що завтра почнеться війна, але змушував нас писати зовсім протилежно, через мільйони фейкових акаунтів в соцмережах. Але ми з вами переможемо, а Вовк програє. Знаєте чого? Бо він бреше. Дід, мама, Ната, я знову починаю все спочатку. Я вас люблю. Йдемо, йдемо, йдемо! Вам оголошено підозру в державній зраді, співпрацю з Російською Федерацією і тероризмі! Не відходьте, то я стрибну! Почалася повномасштабна війна Росії проти України. Ворог знищував українців і тероризував інформаційно весь світ. Я знав всі його методи. Я знав нашого ворога в обличчі. І саме я тепер буду нищити його усіма доступними мені способами заради моєї країни. Це і є тепер правда мого життя. Мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо інформації. Поглянь, птахи вертаються додому, як вони знають, що саме сюди дорога, і як долають вони свою печаль зимову, чи розуміють, що дивитись ми, справа Бога. Якщо ти у повітрі, за кого себе маєш, і звідки знаєш, що в тобі ця сила, про що ще мріяти, коли розкриті крила, що ти відчуваєш,